Не минулої доби від масштабних парламентських слухань про безпеку роботи журналістів і ретельнішого розслідування справ про переслідування працівників медіа через їхню професійну діяльність, яку поліції почали звітувати про свою роботу. Показово на офіційному сайті з'явилося повідомлення про початок розслідування можливого тиску колишнього нардепа Андрія Портнова на журналістів програми «Схеми». Слідчі розпочали розслідування за фактом висловлювань Андрія Портнова на адресу журналістів Радіо Свобода. Вказані відомості кваліфіковані слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за двома статтями Кримінального кодексу України – перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та погроза або насильство щодо журналіста. Нагадаємо, раніше екс-депутат у своєму телеграм-каналі виклав персональні дані водія знімальної групи «Схем». Все начебто через те, що журналісти проводили розслідування щодо впливу та зв'язків колишнього посадовця з новою владою.